Попанські. Маємо справжню карету принцеси або ж попелюшки. І маємо сани Діда Мороза, оті синенькі. Бачиш, он подарунки Дід Мороз розводить. Оце все ми використовуємо. Це все використовується на конефері, щоб ви зрозуміли, воно не стоїть на тримбрузі. Ця техніка використовується на зйомках фільму. Тут німецька техніка сіро-голубого забарвлення, радянська техніка зеленого забарвлення. Найдорожчі експонати. Тут є реплікарика, тобто підшаманяна техніка, коли з одної моделі робиться інша. Оболі в ліці – це реплікарика. Зрозуміло. А от все інше – оригінал. Найдорожче з-поміж цієї техніки тут німецькі мотоцикли, німецькі штабні машини і вся радянська техніка оригінальна. Ось цей FP0211 – це легендарна трьохтонка ЗІС-5, завод імені Сталіна, який існував до 1952 року. А потім він переіменувався в ГАЗ, Горківський автомобільний завод. Але ця легендарна трьохтонка, чому я кажу найдорожча, найцікавіша, бо залишки її були знайдені в містечку Володимирець Рівненської області і на тих залишках знайшли дату. Звідки ми приїхали? 1941 рік на залишках машини були знайдені. І її відреставрували за залізними запчастинами 1941 року. Всі залізні запчастини, всі того року випуску. Шукали по території колишнього Радянського Союзу. Найбільше знайшли біля Ленінграду, там, де по дорозі життя на лаві сполози, таких машин багато людей купили. І стараються з вас машини купати. Такі запчастини, знайшли так, що заробляють гроші. Але машина відновлена від рани, вона не купує, і вся наша техніка знімає кріпіно. Зараз можете скрізь, де хочете сісти, посидіти, їде на зауваження, обережно. І фотографуємося, і їдемо ближче, чекаємо. А ти так називає мені, це просто для німецьких офіцерів розвитку, я такий телефон занесе. Це німецький Opel, так? Так, німецька. Швидка допомога. Швидка допомога. Отак назвати. Бач, там все буржуйка. Німецька швидка допомога. Щоб не замерзли.
порадити. Де офіцер? Ну. Йому треба гроші, щоб от це все достати, відреставрувати. А ти що так, він може повністю перейти так довго?